Смілянський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді реалізовує дуже велику кількість тренінгових програм. Сьогодні я хочу запросити вас на одну із них. Вона розрахована на дітей і створена для дітей. Це тренінговий курс правил безпечної поведінки, який називається «Я вчуся себе захищати». Основна його мета – навчити дітей, як правильно спілкуватися із дорослими людьми в соціумі і в той час, коли вони перебувають без догляду батьків. Розрахований він на дві вікові аудиторії дітей – це 4-6 рочків і 9-12 рочків. Зараз розкажу конкретніше про кожну з них. 4-6 років – це 5 інтерактивних занять в формі гри, 30-35 хвилин максимум, на яких ми будемо звертати увагу на вивчення правил безпечної поведінки, їх також буде 5. Ми обговоримо правила трусиків, як правильно говорити «ні», хороші та погані секрети, кому розповісти про ці секрети, взагалі що робити, коли якась ризикована ситуація відбувається, і куди дитині бігти в разі, якщо вона загубилася в соціумі. Для дітей 9-12 років курс розрахований на 3 інтерактивних заняття або ж гри, на яких ми будемо також обговорювати певні питання особистого простору та особистих кордонів, наприклад, що взагалі це таке, як відчути, що мій особистий простір порушують, що потім з цим робити, правила хороших та поганих секретів. Ми навчаємо дітей, що у них не може бути секретів із незнайомими дорослими людьми, тому що діти розуміють насильство тільки коли є якесь фізичне втручання. А в житті виявляється так, що людина, яка хоче зробити неприємність або зло, вона навпаки втирається до дитини в довіру. Також ми будемо говорити, як правильно говорити «ні», що цього не треба соромитися і це потрібно заявляти голосно і один раз. Також окреслюємо коло близьких людей, з ким можна буде поговорити про небезпечну поведінку і взагалі про ризиковані ситуації, тому що підлітки, вони змінюють трошечки вже сферу взаємовідносин і менше радяться з батьками. Всі ці питання ми будемо обговорювати. Також вивчається 5 правил безпечної поведінки, які ми просимо з батьками, що з маленькими, що з дорослими дітьми, обговорювати, повторювати і запитувати, як вони взагалі це зрозуміли. Цей курс завжди, завжди починається з батьківських зборів. Це є обов'язковою умовою, тому що ми маємо розказати батькам, про що ми будемо говорити з їхніми дітьми. Тому, якщо вас це цікавить, ми запрошуємо вас на збори, які відбудуться вже цієї середи. На 10:30, якщо ви виховуєте дітей 4-6 років, і на 11:30, якщо ви виховуєте дітей 9-12 років. Це зустріч без дітей, лише для батьків. Ми розкажемо подробиці і домовимося про наступний зручний для нас обох графік. Я чекаю вас на першому поверсі приміщення готелю «Сміла». За довідками можете звертатися за телефоном. Мене звати Надія, буду дуже рада бути корисною для вас та ваших дітей.